Відеоновини на Ріо Бердичів. Орієнтованість, яка ваша? Ви на захід орієнтуєте українців чи ближче до України? Взяти гурти Гайдамаки, Комунист, там я дивився, плачі ремісі українські, та у вас все ж таке американізовані. Ну я про Гайдамаки скажу, дуже класна група, ми їх слухали вживу, ми на фестивалі з ними. Ну, дружимо з ними. Особисто я якби рахую себе українцем, і не треба дивитися на захід, а треба просто самому робити в нас захід. Все залежить від самих нас. Тобто кожна людина, кожен українець має зрозуміти таку штуку, що є таке слово «не можна». Не можна робити це, не можна робити це. Тобто от як людина повинна, що треба будувати країну з себе, по-перше, то все у нас... Да, ушли в політику, щоб конкретно відповідати на вопрос, да, ми не используємо, є таке плохое поняття на стороні, як Меліс, от ті групи, які ви назвали, то, якби, ну, Україна направлена, я кажу, да? Ми изначально слушали другую музыку, как бы ее пытались играть, да, она пришла из Туманного Альбиона, скажем так. Вот. Мы не выбирали, нам это нравилось, мы это делаем до сих пор. Но не факт, что мы, кстати, когда мы, да, на передаче были, нашу песню перепела очень один фольклорный ансамбль, девчонки, голосами перепели. И мы с ними, да, захотели спеть, чтобы они выступили даже на концерте. То есть, ну, от экспериментов мы согласны на них, но так, как, чтобы принципе... углубляться полностью и одевать, скажем так, шаровары, то нет. От ви мені скажете, люди всі прості музиканти, багато з Києва, багато з Крижополя, я не знаю, там звідки. Скажімо так, весь наш шоу-бізнес, він весь приїжджий. Весь звідти, так, да, з маленьких, звідки береться от така зірковість, коли люди от, не можуть скласти собі ціни. От як людина з нормальною перетворюється на абсолютно якусь, буває, тому що нас пан Валерій часто балує зірками, ми вже багато подивились, от є приємні люди, з ним приємно спілкуватися, є сповнені неадекват. От як ну, мене, виходить, коли нормальна людина... Це зависить від чоловіка, це не важливо звізда. У мене в житті був такий період, що в мене виросла теж така п'ятиконечна, мені просто люди пояснили, там один ударом вниз, якби я зрозумів, там хто ти є на цій землі. Тому не об'ясняли просто, як себе вести. І що від тебе треба, люди? Ну, у кожного свій прикол, в принципі. Хто-то бачить землю мир в очках, кто-то видит под влиянием каких-то препаратов, либо еще чего. У каждого, как говорится, свой. Да есть нормальные люди, которые общаются. Если ты был человеком, то ты и останешься. Ну почему? Карада правый, что все зависит от людини, как людина себе ставит. Мы спілкувались, ну повторюсь еще раз, что мы лобали с Дэвом Беном, с Депешмо. Якби от порівняти світову зірку і порівняти там когось із наших виконавців, які там кочаться або там знайомого. Ну я маю в виду, що між нами різниця немає. Простіше, да? Ми обичні прості люди, але є у нас вже з'явилася осторожність. Просто-напросто по відношенню. Це не звісність, це осторожність по відношенню до людей. Ну, тобто закривати себе від назойливості. І все. В групі є стиль. Такий потужний, це видно. От якість цього стилю не скотитися в якісь такі гламурні, не зрозуміло, взагалі несмак потім не скотитися. Як почувати себе стильно і гламурити там вниз? Тут вже такий наступає період, що все, що не оденеш, вже буде в касу. Ну, в кожному свій стиль, так. Я ніколи не вкинув реперські штани, бо я не слухаю цю музику, там, або там ще щось. А коли я побачу якусь там, наприклад, блестящу якусь класну кофточку, там футболку я собі куплю, чи не маю. На сцені зараз що панує у нас, ви бачите? Не на сцені, а поза сценою. Ви зустрічаєте колекцію. Стиль або антистиль? Та хто його знає? Ну, мені здається, більше... Знову вийшли п'ять прически. Більше якогось пафосу, більше, чим чогось інакшого. Ну, де? Не важливо, в чому ти прийдеш, а важливо, що ти принесеш. Якщо хочеш відлічитися, прийди в спортивних штанах туди. І все, да, це зараз модно. Ну что, все пришли в платьях вечерних, в стразах, в костюмах, в смокингах. У нас є ще в українському... одежду, яка тобі удобна. В українському шоу-бізнесі така смішна штука, у нас деякі виконавці просто
купірують якісь світові бренди, які коштують там дуже великі гроші, а вони ж шиють точно такі ж. Кстати, да. За 140 доларів на малий Арнаутський в Одесі, як би говорить. А Бердичеве міста. Кожному своє, так. Як ви в маленьких містах виступаєте, в маленьких залах, от так, не знаю, взагалі в дуже маленьких провінційних містечках. Як ви себе почуваєте? Дуже хорошо. Душевна атмосфера. Яка реакція? Чим відрізняється реакція от Бердичева від Києва, там, не знаю, ну і чого? Київ, ну якщо брати Київ, да, або там більші мільйонники міста, це, як це правильно сказати? Сити люди там. Да. Они пересыпали уже. То есть их надо удивлять постоянно. Там, чуть ли там стойку на голове не делать, чтобы они тебе похлопали. Иногда. А маленькие города, люди тут, они открыты. Они честные, и ты с ними честный сразу. Ну в Киеве же надо голым были, что нужно муниципалы. Что с тобой такие работы? Ну да, это сытость. Потому что в больших городах, как правило, ну, больше же концертов и звезд там приезжают постоянно. Эти солянки и концерты. А в маленьких городах это все равно, что вот ты домой приехал, на кухне играешь для своих людей. А с приводу обнаженки, кстати, вот вы 2XL, вы, да, вот сфотографовались, я бачил. А что есть такое, что вы не допустите никогда на сцене? Ну, не знаю. Всякое может в жизни произойти. Мы таких ограничений как бы не ставили. Як ви себе комфортно почуваєте там на барикадах, на трибуні, на сцені? Це комфортно вам на барикадах і на трибунах? Чи це не ваша справа? Ну, о политике, как правило, мы не говорим. Вот. Потому что, скажем так, это выбор каждого из нас, и он всегда в кабинке. А нам комфортно всегда на сцене. Если это нравится людям, слава Богу. Что глядачи побачат сегодня? Что вы хотите? Какой месседж у вас будет главный? Какой вы хотите донести за сцену? Серьезный месседж. Ну, у нас просто, как бы сказать, наконец-то, то есть будет 5 новых песен с нового альбома, с первой части альбома нашего. Вот мы такой себе затеяли двойник, который будет разные периоды выходить. Потому что долго не было материала от нас. Вот. Мы приехали как бы познакомить бердичевлян, нам родным, мне, папиным, с новой программой как бы. Вот, да и старого. Старенького напомнить им. Ну, хотим посмотреть на реакцию людей. И будем улыбаться сегодня от души. Репетиция вчера была и была удачная, в принципе, нового материала. Надеемся, что то же самое будет. А как бы дошел писанный 15 тысяч? Нормально? То есть есть шанс у молодых? Это какие? Я не знаю, там «Голос країни». А вы имеете в виду эти проекты? Да. Ну, с фактором. Нормально. Я отношусь очень прекрасно, но при этом я хотел бы, чтобы крутили рекламу как-то не более утоляющих, а антидепрессантов. Вот, потому что так ломать психику детям, которые не проходят, это жестоко. Да, везет одному-двум, но всем остальным потом ломает психику. С одной стороны, это алчно. Просто надо. Но люди у нас привыкли к этому всему. Да, они хотят до этого, но когда они попадают туда, в этот замес, они понимают, что ой-ой-ой. Мы еще так молоды, еще сходить там пиво попить с пацанами или еще что-то. Это на самом деле все, да, сидят дома, класс, я хочу быть звездой, ничего не делать, ездят в банки, все, популярность. Когда попадают туда, ой-ой-ой, заберите, а куда? Ты уже подпись поставил? Иди. Это на самом деле очень тяжелый труд. А что важко в вашей профессии? Вот действительно важко, реально. У нас? Вот выдержать, когда не спишь. Переезд с завтрака на обед. Когда тебя кормят, постоянно поют, вот это самое тяжелое. Ожидание. И ожидание. Ожидание концерта самого, как, например, утром приезжаешь. Ну, прям, сегодня на сегодня? Ну, к примеру, через... вот утром прилетел или приехал поселение, да? Там, блин, майся, не поселение. Можно вообще не полчаса поспать, часто ты уже спать не будешь. Да, да. Вот такое вот оно все идет, и потом ожидание. После концерта ты уже, класс. И уже уехал, да? Ты опять не спишь. Ты уже опять где-то в автобусе. Либо спишь, но уже в автобусе, и у тебя переезд ночной именно. Перелеты тяжелые, тяжело. В провінційних містах іноді існує такий, досі живе такий стереотип, нібито українське, ну це нібито другосортне.
А вам вдається тримати, ну, в провінційних містах, на жаль, ще існує. Вам вдається тримати марку, причому... Ну, я би поспорив. Угу. Скоріше всього, в провінціальних містах і вірять в те, що є українське. Скільки ми не їздили по цим же маленьким містам, то там наоборот. Для них українське от це от і є. А який у вас саме секрет успіху, просування певним чином, так, українського? Скажіть, ви 20 років на естраді. Секрет успіху? Да. Ну, так, ніякого секрету. 200 тисяч баксів. Все розписано і 150 тисяч доларів. Так ти його знаєш. Наверное, родитися в нужне время і оказатися в нужному місці. От і все. Спасибо шефу. Нам легко, бо ми йшли якби поступово до сьогоднішнього дня. А ваша група «Мододнепр», які вистрілюють. Ти же плюс X-Factor і ще кого-то. От я спілкувався з Джанго, з Льошою. Тобто, після цієї пісні «Весна», все, у них що було? Якось в нас це все не так, як треба, от, чесно. Тобто там на заході, знаєш, артисту, ні, на заході артисту платять гроші, щоб крутити, наприклад, його відеокліп або його пісню по раді. Ні, у нас якби і теж відчислення, але нам воно приходить. А останнім часом знову активізувалися засилля російських виконавців в Україні. А як вдається витримати? Та ну завжди було. Це постсовєтський синдром, це нормально, все одно люди будуть. Хтось слухає англійську музику, хтось російську, хтось українську. Ну, свій вибір. Ні, ну, извините мене, якщо нова влада в країні Україна говорить о том, що 50% – це багато українцям. Надо 25. Извините, а вы в какой стране живете? В Украине. Я бы не удивился, если бы сказали в России. Ну, о чем говорить, если наша власть не понимает, что украинская это 80%, а не 25%. Ты что, зачем запретишь сюда ездить Киркоров? Да на здоровье пусть ездят. Люди, заграничные артисты, приезжайте к нам, пожалуйста, вас налогами не облагают. Увозите деньги с этой гребаной страны. А нас облагают налоги. Ну, на таможні процентів 15-20, а стати доїхати. А, стати просто російськими? Ні, стати їх там чуть-чуть. Оттуда? Ні, так нічого, ну, ми їх потягнемо, а вони облагають налогами. Вони умні, а ми їм безплатно все віддаємо. Ну, коли там поумнеють, ну, так у нас все буде хорошо. От такі ми просто. Пожалуйста, два послідні хлопці. На корпоративи запрошують, і якщо, ну, якби часто запрошують, то хто з відомих людей? Запрошують. Відомі запрошують часто. А задоволення отримуєте? Все? На ці корпоративи? Ну, знаєте, є дуже цікавий і класний. І ці звісні люди відриваються так, щоб ні в житті не сказав. Просто ти вмісті з ними пляшеш там. Оказується, які б вони не були, а не слухають. Ну, раз вони запрошують, значить вони знають твої творчість, якби їм... Що іноді удивительно. Новини шукайте на Rio Berdychev.info.